Нехай світить світло Твоє перед людьми, щоб вони бачили добрі Твої діла і прославляли Отця нашого, що є на небі, завжди, нині, повсякчас і навіки вічні. Господи, Господи, поглянь з неба і подивись, і навідайся в той виноградник, що його насадила правиця Твоя, Господи, і нехай буде рука Твоя на сині чоловічому, якого Ти для себе укріпи. Господи, Господи, поглянь з неба і подивись, і навідайся в той виноградник, що його насадила правиця Твоя, Господи, і нехай буде рука Твоя на сині чоловічому, якого Ти для себе укріпи. Господи, Господи, поглянь з неба і подивись, і навідайся в той виноградник, що його насадила правиця Твоя, Господи, і нехай буде рука Твоя на сині чоловічому, якого Ти для себе укріпи. Господи, Господи, поглянь з неба і подивись, і навідайся в той виноградник, що його насадила правиця Твоя, Господи, і нехай буде рука Твоя на сині чоловічому, якого Ти для себе укріпи. Нас і очисти нас від усякої скверни і спаси благі душі наші. Слава Вовишні Богу і на землі мир людям благовоління. Слава Вовишні Богу і на землі мир людям благовоління. Господи, губи мої відкриєш уста мої, сповістять хвалу Твою. Прийшов час, щоб служити Господеві, владико благослови. Благословений Бог наш завжди, нині, повсякчас і навіки вічні. Амінь. Помолися за нас, нехай владико. Нехай Господь направить стопи ваші. Пом'яни нас, владико. Нехай пом'яне вас Господь Бог у царстві своєму завжди, нині, повсякчас і навіки вічні. Амінь. Благослови, владико. Благословенне царство Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віки. Амінь. Помирі, Господеві, помолімся. Господи, за мир з висоти спасіння душ наше, Господеві, помолімся. За мир усього світу, добрий стан, святий Божий, церковний, з'єднання всі, Господеві, помолімся. Господи, помилуй. За святий храм, святий, що з вірою, побожністю і страхом Божим ходить до нього, Господеві, помолімся. Святішого Вселенського архієрея Франциска, папу Римського, і за блаженнішого патріарха нашого Святослава, і за преосвященнішого архієпископа і митрополита нашого Кирволодимира, чесне пресвітерство у Христі, діяконство, за весь поричити людей, Господеві, помолімся. Господеві, помолімся. Господи, помилуй. За місто це, і за кожне село, місто, країну, і за тих, що вірою живуть у них, Господеві, помолімся. Господи, помилуй. За добре поліття, за врожай плодів земних і часи мирні, Господеві, помолімся. Тих, що плавають, подорожують, за недуже страждаючи, полонених і за спасіння їх, Господеві, помолімся. Господи, помилуй. Щоб
щоб визволитися нам від усякої скорби, гніву і нужди. Господи, ми помолімся. Спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Господи, помилуй. Пресвяту, пречисту, преблагословену, славну владичицю нашу, Богородицю і Преснодіву Марію з усіма святими пом'янувши, самі себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо. Належить усяка слава, честь і поклонення Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Молитва,
помилуй, Господи, ми помолімося. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу, Богородицю і присно Діву Марію з усіма святими пом'янувши, самі себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо. Бо ти благий і чоловіколюбець Бог єсей, тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віки. Що просвічує, освячує кожну людину, яка приходить на світ. Нехай знаменується на нас світло обличчя Твого, щоб ми, ходячи в ньому, побачили світло неприступної Твоєї слави. Прямо стопи наші на діло заповідей Твоїх. Молитвами пречистої Твоєї Матері, Христе Боже, нас спаси нас. Спаси Amen.
Спаси нас, Сину Божий, що воскрес із мертвих, співаємо тобі. Ти святий єси Боже наш, і тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас. І навіки вічні. Христу Богові нашому. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Святий безсмертний, помилуй нас. Святий Божий,
блажені. Мир усі. Премудрість будьмо уважені. О, вім ім'я Твоє, браті, посеред церкви оспівуватиму Тебе. Молитви мої воздам перед тими, що бояться Його. О, вім ім'я Твоє, браті, посеред церкви оспівуватиму Тебе. Премудрість. До євреїв послання святого апостола Павла читання. Будьмо уважені. Браття, той, що освячує, ті, що освячуються, всі від одного, тому він не соромиться називати їх братами, коли каже: «Я звіщу ім'я Твої моїм братам, хвалитиму Тебе серед громади, і ще буду надіятись на Нього». Та ось я і діти, що Бог мені дав, і що ті діти були учасниками тіла і крови, і він також взяв участь у тому, щоб смертю знищити того, хто мав владу смерти, тобто диявола, і визволити тих, яких страх смерти все життя тримав у рабстві. А вже ж не від ангелів прийняв він на себе, а від потомства Авраама. Тому він мусів бути в усьому подібний до братів, щоб стати милосердним та вірним первосвященником у справах Божих на спокутування гріхів народу. Тому отже, що він страждав і сам був випробуваний, він може помогти тим, що проходять через пробу. Благослови, Владико, благовістителя, святого апостола, євангеліста Івана. Бог молитвами святославного, сиквального апостола, євангеліста Івана, нехай дасть тобі слово благовістити силою великою для сповнення Євангелія возлюбленого Сина свого, Господа нашого, Ісуса Христа. Амінь. Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія. Мир усі. Від Івана святого Євангелія читання. Сказав Господь: ніхто не зійшов на небо, крім того, хто зійшов з неба, Син Чоловічий, що на небі.
як Мойсей підняв змія в пустині, так Син Чоловічий має бути піднесений, щоб кожен, хто вірує в нього, мав життя вічне. Бо так Бог полюбив світ, що дав Сина свого єдинородного, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Бо Бог не послав у світ Сина, щоб світ засудити, але щоб ним спасти світ. Промову всі з усієї душі, з усієї мислі нашої промову. Господи, Вседержителю Боже, Отців наших, молимось Тобі, вислухай і помилуй. Господи, помилуй. Помилуй нас, Боже, бо великі милості Твої, молимось Тобі, вислухай і помилуй. Святішого Вселенського архієрея Франциска, Папу Римського, і за блаженнішого патріарха нашого Святослава, і за преосвященнішого архієпископа і митрополита нашого Кири Володимира, за тих, що служать і послужили в святому храмі цьому, і за отців наших духовних, і всіх у Христі братів наших. Правління і за все біскоп. Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимось за тут присутніх людей, що очікують від Тебе великої багатої милості, за тих, що творять нам милостиню, і за всіх православних християн. Милостивий чоловіколюбець Бог єси, і тобі славу посилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Вірніше і ще мирі, Господе, ми помолімся. Господи, помилуй. Премудрість, що під владою Твоєю завжди бережені, ми Тобі славу воссилали, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віки.
вас, православних християн, нехай пом'яне Господь Бог у царстві своїм завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Преосвященнішого архієпископа і митрополита нашого Володимира, нехай пом'яне Господь Бог у царстві своїм завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Святішого Вселенського архієрея нашого Франциска, папу римського, блаженнішого, патріарха нашого Святослава, преосвящених боголюбивих єпископів наших, висвяченичий диякунівський, монаший чин, Богом бережений, багатострадальний народ наш, воїнство, владу, доброчинців і фундаторів святого храму цього, і всіх вас, православних християн, нехай пом'яне Господь Бог царстві своєму завжди, нині, повсякчас і навіки вічні. Нашого Господи, Господи, помилуй. За принесені чесні дари, Господи, помолімся. Господи, помилуй. За святий храм цей, ти, що з вірою, побожністю і страхом Божим ходить до нього, Господи, помолімся. Щоб визволитися нам від всякої скорби, гніву і нужди, Господи, помолімся. Тобі єдинородного Сина Твого, з яким Ти благословенніси з присвятим, благим і жутворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків. Мир усі. Щоб однодумно визнавати Отця і Сина, і Святого Духа, дай своє дивосвяту і невозмінну. Двері дверів премудрості будьмо уважені. Ми
будьмо гідно, станьмо зі страхом, будьмо уважні, щоб святе возношення в мирі приносити. Благодать Господа нашого Ісуса Христа, любов Бога, Отця і причастя Святого Духа, нехай буде з усіми вами. Гору піднесімо серця. Переможну пісню співаючи, викликуючи, взиваючи і промовляючи. Проливається на відпущення гріхи. Твоє ві твої, тобі приносимо за всіх і за все. Особливо за пресвяту, пречисту, приблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і присно Діву Марію.
Найперше пом'яни, Господи, святішого Вселенського архієрея Франциска, Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого, Святослава. І преосвященнішого архієпископа і митрополита нашого Володимира, і даруй їх святим твоїм церквам, щоб у мирі цілі, чесні, здорові, довголітньо правильно навчали слово твоєї істини. Єдиними устами, єдиним серцем славити, оспівати пречесне і величне ім'я Твоє, Отця і Сина, і Святого Духа, нині, повсякчас і на віки віків. Нехай будуть милості великого Бога і Спаса нашого Ісуса Христа з усіми вами. Всі святий пом'янувши, ще й ще в мирі Господемі помолімся. Господи, за принесені, освячені, чесні дари Господемі помолімся. Щоб чоловіко любець Бог наш, прийнявши їх освятий наднебесний духовний свій жертовник, як приємний запах духовний, зі слав нам божественну благодать і дар Святого Духа помолімся. Щоб визволитися нам і до всякої скорби, гніву і нужди, Господемі, помолімся. Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Господи, дня всього досконалого, святого, мирного і безрішного у Господа просім. Господи, ангела миру вірного, наставника, охоронця, душі тіла наших у Господа просім. Прощення, відпущення гріхів і прогрішень наших у Господа просім. Доброго і пожиточного для душ наших і миру для світу у Господа просім. Осталий час життя нашого в мирі покаянні скінчити у Господа просім. Християнської кончини життя нашого, безболісної, бездоганної, мирної і доброго двіту на страшному суді Христовому просім. Єдність і міри і причастя Святого Духа, випросивши самі себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо. Подоби нас, Владико, зі сміливістю неосудно сміти призивати Тебе, Небесного Бога Отця, і мовити. Thank you.
сила і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Господом схилим. Твори, Господи. Благодаттю і щедротами і чоловіколюб'ям єдинородного Сина Твого, з яким Ти благословений єси з пресвятим благим і животворящим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віки. Мого бажені. Святе є, святе. Істину Христос, Син Бога Живого, що прийшов у світ грішників спасти, з яких перший я. Вечері Твоєї тайної днес, Сину Божий, мене причасником прийми, бо ворогам Твоїм тайни не повім і поцілунку не дам Тобі, як Юда, але як розбійник сповідаюся Тобі. Пом'яни мене, Господи, коли прийдеш у царстві Твоїм, пом'яни мене, Владико, коли прийдеш у царстві Твоїм. Пом'яни мене, Святий, коли прийдеш у царстві Твоїм. Нехай не на суд і не в осудження буде мені причастя святих Твоїх тайн, Господи, а на зцілення душі і тіла. Боже, милостивий будь мені грішному. Боже, очисти гріхи мої і помилуй мене. Без числа нагрішив я. Господи, прости мені. Зі страхом Божим і вірою приступіть. Спаси, Боже, людей Твоїх і благослови насліддя Твоє. Ми прийняли добре небесного.
Господи, нині повсякчас і на віки вічні. Божественних, святих, пречистих, безсмертних, небесних і животворящих страшних христових таїн, достойно благодарім Господа. Господи, помилуй! Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Весь досконалий, святий, мирний, безгрішний, випросивши самі себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо. Бо Ти єси освячення наше, і Тобі славу воссилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і навіки вічні. Мирі видім. Мирі Господи. Господеві помолімся. Господи, помилуй. Господи, Ти благословляєш тих, що Тебе благословляють, і освячуєш тих, що на Тебе надіються. Спаси людей Твоїх і благослови спадкоємство Твоє, повноту церкви Твоєї охорони, освяти тих, що люблять красу дому Твого. Ти їх прослав божественною силою Твоєю і не залиши нас, що надіємось на Тебе. Мир світові Твоєму даруй церквам Твоїм ієреям, Богом бережному народові нашому правлінню і всім людям Твоїм. Бо всяке добре даяння і всякий звершений дар з висоти є, що сходить від Тебе, Отце світла, і ми Тобі славу і подяку і поклін засилаємо. Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Благословення Господнє на вас, то благодаттю чоловіколюбим завжди, нині повсякчас,
і на віки вічні. Слава тобі, Христе Боже, уповання наше, слава тобі. Бог наш воскрес із мертвих молитвами, причистої Твоєї Матері, святих апостолів, богоносиців наших, святоця Йоанна Золотоуста, архієпископа Константина Града і всіх святих, помилує, спасе нас, бо Він благий, чоловіколюба. Святійшому Вселенському архієрею Франциску, папі Римському, блаженнішому патріарху нашому, Святославу, преосвященнішому архієпископу і митрополиту нашому Володимиру, всьому свяченичому і нашому чинові, всім отцям нашим, братству, сестриству, хорові, парафіянам, нашій молоді і владі, і всьому народу України, сотвори, Господи, многі благі літа. Високопреосвящений владико, всечесні отці, дорогі хористи, слава Ісусу Христу! У ці літні дні ми відзначаємо 20-річний ювілей візиту святійшого папи Івана Павла ІІ до України. 25 червня у Львові архірейську божественну літургію Степана Спєха виконувала заслужена капела Трембіда під проводом владики Ігора Возняка. А сьогодні у нашому катедральному соборі звучить ця літургія під вашим проводом, владико, за що від імені всієї сім'ї композитора Степана Спєха, його дружини Ірени, його сина Степана і його невістки Наталії, як ініціаторка цієї події, складаю вам щиру подяку, повагу і низький уклін, владико. Дякую всім отцям і особлива моя вдячність вам, дорогі хористи, дорогого нашого катедрального хору, з яким я мала честь побувати на тій службі у Києві 20 років тому, коли ми співали разом із святішим папою Павлом Іваном ІІ. За 150 років нашої еміграції, коли з нашої рідної землі впродовж цього тривалого часу вимиваються тисячі українців по всьому світу, всюди, де не ступала нога українця, насамперед він будував не своє житло, а будував українську свою церкву. І обов'язково в цій церкві лунав церковний спів, який впродовж 70 років був заборонений на території Надніпрянської України від 1919 року і від 1939 року ось тут, на Галичині, і особливо після війни, коли була заборонена наша українська греко-католицька церква. І цю місію збереження і популяризації духовної музики взяли на себе композитори, і Олександр Кошиць, і Михайло Гайворонський, і Ігор Соневицький, Федор Юмерон, і серед них Степан Спєх. Хто ж то такий, той Степан Спєх, чи
чия служба сьогодні лунала у цьому благословенному храмі. Він був народжений на Закерзонні. Сьогодні це територія Польщі, але це наше українське село Глідно, де 2526 року існувала наша українська церква. Молодим юнаком, 18-річним, Степана арештовують німці і засилають на примусові роботи до Німеччини. Це вже тривала Друга світова війна. А після війни Степан бере уроки, прагнучи стати співаком, у відомого вже на той час українського співака Ореста Руснака, який був провідним співаком оперних театрів у Німеччині. А згодом він їде до Сполучених Штатів Америки, де бере участь у хорі під керівництвом Леонтія Крушельницького, ще одного нашого диригента, який тут керував у нашому місті Станіславові до війни, а потім керував думкою у Нью-Йорку. Він навчався, Степан Спєх навчався в Українському музичному інституті. У багатьох співаків, педагогів він досконалював свою майстерність, а згодом повертається до Мюнхена, де провів основну частину свого життя. Він як співак співав і перед таборянами у таборах ДІПІ, і перед українцями по всьому світу. Але поряд із його основною такою любов'ю співом він пробував себе у композиції. І не тільки пробував, але і ці твори виконувалися. Я спеціально принесла сьогодні ці видання, щоб ви побачили. Ось оці композиції Степана Спєха вийшли у 2005 році. Це його вокальні твори на слова різних композиторів, де переклад німецькою мовою поряд з українською робила його дружина Ірена. Де є і романси, і мелодекламації, які писалися на слова нашої славетної Лесі Українки. Але Степан Спєх вірно служив нашій українській греко-католицькій церкві. І він був багато років дяком. У звичайній нашій церкві, у Людвігсфельді. І, власне, саме там, у цій церкві, де він був дяком, вперше у липні 1977 року прозвучала ось ця літургія, яка сьогодні звучить у нашому хорі. А відправляв її всечесний отець Василь Воротняк, а як архієпископська, архірейська свята літургія, вона була виконана в Катедральному соборі Покрови Пресвятої Богородиці і святого апостола Андрія Первозваного у Мюнхені у праздник зіслання Святого Духа 1978 року, а відправляв її Преосвященний Владика Платон Корнеляк в сослуженні отців. У передмові до цього видання, яке вийшло в 1979 році і було присвячено 20-річчю створення апостольської екзархії у Німеччині, автор пише: «Віддаючи божественну літургію до загального вжитку, роблю це з повним зрозумінням відповідальності супроти духовенства і наших вірних, а в особливій мірі супроти традиції української церковної музики». Через 20 років буде ця літургія перевидана, і саме в цій оригінальній інтерпретації вона звучала сьогодні у виконанні нашого чудового хору «Кредо». Слухаючи сьогоднішню літургію, ми відчуваємо і дух нашої сивої давнини, і партисний спів, і нашу монодію, і віяння вже хроматизмів 19-20 століття. Але найбільше вражає мелодичність, світлість, радісність, коли дійсно душа підноситься до Господа. І я щиро переконана, що цей сьогоднішній спів, який записаний і буде лунати на просторах інтернету, буде почутий у всіх кутках світу. І кожна українська душа, слухаючи ваш божественний спів, дорогі хористи, буде підноситися до Господа. Слава Ісусу Христу! Дякую.